Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Люди, які мають захоплення, хобі, легше переживають будь-які труднощі. Сьогодні в нашій студії люди, які не знають спокою, тому що вони танцюють. Отож, зустрічайте, це пара танцівників Максим Фесенко і Анна Масюкова, керівники школи танцю, хореографи, викладачі бачати та інших соціальних латиноамериканських танців. Дуже раді вас бачити сьогодні. І саме ви будете представляти це направлення. Ми трошки про нього поговоримо. І ви розкажете, як же розвивається зараз соціальне направлення танців у війну. Що саме люди можуть отримати і як вони можуть перенести оті труднощі, які випадають сьогодні на кожного українця, наскільки їм стане легше, якщо вони будуть танцювати, якщо вони будуть захоплені чимось таким, те, що подовжує життя, так можна назвати. Ну, це правда, насправді танці дійсно подовжують життя, і будь-яка тілесна робота, да, робота зі своїм тілом, зі своєю ментальністю, вона допомагає забути про зовнішні проблеми, вона допомагає розмовляти з власним тілом, і це дійсно навіть нашому розуму дає відпочинок і дає оце перемикання, знаєте, на щось дуже приємне. Коли почалася війна, ми не танцювали перший місяць, ми займалися волонтерством, але наші учні, які вже в нас були до цього, вони почали казати, давайте потанцюємо, давайте щось зробимо, то коли щось буде, бо ми вже не вивозимо, нам дуже важко, ми дуже хочемо розвантажитися. І ми зробили практику, і люди прийшли просто один одного обіймали, один з одним спілкувалися. І коли вони почали танцювати, вони дійсно видихнули, сказали, Боже, слава Богу, бо танці рятують нашу кукуху, тому що дуже-дуже важко переносити новини, переносити, в принципі, те, що у нас відбувається зараз в країні, без якогось розвантаження. І саме танці, вони стають таким дуже кльовим розвантаженням, тому що вони поєднують тілесне, ментальне і розумове. І коли це працює разом, то дійсно набагато легше людям все це вивозити. Привітайте, будь ласка, фрешем. Максим, дякую. Я хотіла запитати, що таке соціальні танці, от саме соціальна направленість, як вони виникли і чи потребують вони якоїсь особливої підготовки? Взагалі соціальне, воно, скажімо так, каже про те, що це танці соціуми, тобто всі танцюють, всі можуть брати участь в цих танцях, всі можуть танцювати, всі можуть навчитися, неважливо від віку, від статі, не знаю, там якоїсь розміру наших якихось даних і таке інше. Тобто всі можуть абсолютно навчитися танцювати. Головне – це бажання і якась, напевно, енергія, настрій того, щоб це робити. Те, що я якраз розповідав про те, що Аня, от чому люди зраділи дуже, коли вони побачили інших, тому що коли спочатку була така ситуація, що всі ніби роз'єдналися і не знали, що буде далі, а потім, коли ми поєдналися, це було як соціалізація. Ми знову всі разом, і ми обіймаємося, танцюємо, і ми спілкуємося, і всі видихнули трішечки, бо це була прям така радість, прям відверта, дуже щира радість була. Чи потрібно володіти якоюсь особливою технікою? Адже соціальне направлення, то, як ви сказали, всі можуть танцювати, але, мабуть, не те, що хочеш. Так. Знаєте, як кажуть, що якщо ти вмієш ходити, ти вмієш танцювати. Тобто, якщо є бажання в людини, вона може з абсолютного нуля, без досвіду, з будь-якого віку приходити, і ми вчимо, бо є спеціальна техніка, яку ми знаємо, яку ми вже 14 років плекаємо, вирощуємо, міняємо у себе, дізнаємося щось. І завдяки цій техніці ми можемо навчити будь-яку людину танцювати, тому що є принципи, які виконуючи, ти просто можеш краще танцювати і рухатися. І все, звичайно, у нас є програма, по якій ми навчаємо, яка приводить дійсно людей до результату. Ще відмінність цих танців те, що ви можете навчатися, сама їх структура така, що можна почати навчатися в будь-якому віці. Я сам почав 26-27, мені десь було, і десь вже через рок, півтора-два роки я вже почав викладати один з напрямків цих танців. Тобто настільки все швидко там відбувається, що люди іноді чого бояться, коли вони думають, іти чи не йти. Чи їм не запізно вже це робити? Можливо, треба це починати було робити, коли було 6 років.
Тобто ні. Тут за... Там уже витали на витрі. Точно. У нас є учні і учениці іноді і 50, і 60 років, і вони приходять. Звісно, це ми не кажемо про якесь змагання на міжнародному рівні в цьому віці, але для того, щоб навчитися для задоволення, просто якийсь отримувати кайф, енергію від цього, це легко. Танцювати на вечірках і отримувати задоволення, і отримувати спілкування можна в будь-якому віці і з будь-якою підготовкою. А як ці танці ввійшли у ваше життя? Чи ви одразу вирішили, що соціальне направлення – це ваше, чи, можливо, чимось іншим займалися? Ну, от з Максимом тут зрозуміло, але чому ви захотіли йти саме на ці танці? Напевно, колись я дивився просто телевізор, коли був ще маленьким, це різні були і от якісь танці, змагання якісь от американські, але найбільше, напевно, мені посприяло оці танці, які були в фільмах, як знаєте, «Брудні танці» з Патриком Свейзі, це перша частина і друга частина. І там сама оця тусовка, сама енергія, яка відбувалася в тому соціумі, вона якось рушила для того, щоб мене, щоб я щось зробив для того, щоб навчитися. Якийсь момент в мене так відбулося, що там, де я працював на роботі, одна з людей, вона танцювала вже, але інший танець, вона танцювала там, але аргентинське також соціальне, вони теж зустрічалися. І в якийсь момент я запитав просто, які танці вона радить мені, які були в тому фільмі, вона порадила, я просто прийшов, спробував, і я не зміг вже зупинитись. Угу. Так, Анечко, а тут ще до вас питання, що дають вам танці, наскільки це для вас важливо? І чи будете ви танцювати усе своє життя? Як вам здається, можливо, так? Я планую танцювати все своє життя. Бо танець – це моя можливість для самовираження. Через танець я можу виразити свій настрій, свою душу, свою музикальність. Коли я танцюю, я щаслива. І коли я танцюю, я забуваю про все. Коли починає грати музика, мене настільки відключає, і настільки я починаю слухати себе і своє тіло, і настільки сама з собою танцюю, що я забуваю про все на світі. Тому це дійсно дуже крутий інструмент для того, щоб дізнатися себе, впізнати себе та розвивати себе. І навіть якщо я в якийсь момент не буду викладати, так, коли там буду старенькою, я не знаю. Все одно танцювати буде. Але я точно буду танцювати, бо дійсно за допомогою танцю можна багато що дізнатися про себе. А як ви знайшли один одного в парі? Адже партнер та партнерка доповнюють один одного. І в усіх напрямках, в усіх танцювальних направленнях важливо, щоб люди в парі розуміли один одного, відчували. От вони, мабуть, найголовніше – відчувати один одного. Ну, це правда. От, наприклад, мене соціальні танці знайшли одночасно з Максимом. І на першій же вечірці підійшов Максим і запитав, а ти танцюєш сальсу? А я запитала, а що це таке? І що, одразу вийшло? І він сказав, давай покажу. І він показав, і ось ми вже 14 років разом танцюємо. Це так діє магія соціальних танців. Просто прийдіть, подивіться, і все. Так можна нічого не знати, як танцюється, тобі партнер покаже, ти собі будеш за ним повторювати, і все. Якщо ти партнерка, то набагато простіше вчитися, тому що ти просто слідуєш за партнером, бо весь наш танець – це імпровізація. І коли ми танцюємо, партнер веде, а партнерка слідує. І для партнерки дуже важливо дізнатися просто принципи, а далі просто розслабитися, довіритися партнеру і слідувати за ним. Хлопцям, можливо, трішечки складніше, бо їм треба вивчити якісь рухи, добре, гарно слухати музику, вести партнерку. Тобто у нього є роботи побільше, а у партнерці розслабляйся і отримуй задоволення. Це дуже часто люди порівнюють з життям реальним. От як в житті, ніби чоловік повинен бути більш впевненим, більш досвідченим. Він багато повинен знати і багато робити, і керувати всім. Дівчина за ним слідує, вона красива, вона куди він її веде, туди вона йде. Але в танцях, особливо в соціальних, ці ролі вони дуже прямо от розрізнені і прямо вони чіткі. Тобто партнер прям максимально відповідає, як ніби ми водії, а партнерка як ніби чисто технічна, як машина. Тобто вона просто за нами їде, от куди ми спрямовуємо наші рухи, туди вона йде. Тобто максимально
Ми зараз бачимо, що так у вас в парі відбувається, але тут у партнерки достатньо роботи. І тут не можна сказати, що в когось, насправді, як партнер, так і партнерка, мабуть, рівноцінно повинні виконувати ці рухи і повторювати те, що один дає імпульс, інший його підхопив, повторив і пішов далі. Ось так. І це все на якомусь такому рівні, мабуть, підсвідомому відбувається, оцей танець. На початку, напевно, це більше на свідомому, як і все ми, наприклад, якщо порівнюємо часто це з якимись речами свідомими, ми спочатку щось робимо логічно, обдумуючи це, думаю про це, да, наприклад, якусь річ, а потім через яку, наприклад, ми не думаємо з вами, як ми ходимо, як ми дихаємо, це на автоматі відбувається в нас, да? Тобто ми не думаємо, як ми зараз будемо вдихати. Так само і тут, на початку ми робимо це свідомо, базові крочки якісь, оберти, якусь взаємодію, а потім, коли більш складні рухи, то початкові рухи, вони відбуваються несвідомо вже. Але дуже-дуже класно при цьому залишати частину відчуттів, свідомості, щоб ми все-таки відчували все це. Бо чим далі ти вищий твій рівень, тим більше тобі хочеться все відчувати, повністю все, що відбувається в парі. Тобто кожен дотик, кожен якийсь рух, зупинку, таке інше. Ну ви вже один одного настільки відчуваєте, що вже не треба нічого казати, вже так усе, так, на такому рівні. Скільки треба часу танцювати вдвох, і щоб це все відбулося? Ну, насправді це дуже індивідуально, наскільки пара взагалі готова чути один одного, тому що тут важливо, щоб співпало багато факторів, щоб люди були, якщо ми кажемо про роботу саме в парі, да, коли саме одна пара, вона розвивається разом і вчиться, то дуже важливо, щоб були взаємодія, і взаємоповага, і щоб люди готові були чути один одного, давати один одному говорити, і щоб вони приймали один одного. І взагалі ну, ця взаємодія, да, про яку я казала, це цілий комплекс взагалі дій, які має робити пара, щоб у неї ця взаємодія була. У партнерки є свої речі, які їй треба робити, розслаблятися, да, там довіряти, відчувати, не спішити, не суетитися. Да? Тобто дуже важливо, щоб вона всю свою частину робила. Партнер так само, він бере на себе відповідальність, він веде, він лідер, але він дає їй змогу висловитися також. І дуже багато факторів, які впливають на роботу разом. Треба також приймати один одного як людину, довіряти, впізнавати, дуже багато всього, але коли це все досягаєш, то дійсно вже навіть від погляду розумієш, що тобі хоче людина сказати, і від маленького дотику ти вже просто все розумієш і все відчуваєш. Але перед цим є, звичайно, довга така велика робота щодо цього пізнання, щодо довіри, щодо поваги. Але коли люди все це зробили, тоді дійсно це дуже кайф, такий глибока взаємодія і розуміння один одного. Ну, ви ж, мабуть, так і йшли увесь цей шлях. Чи були якісь такі періоди, коли хотілося все покинути і сказати ні? Ну, все. І побивати один одного. Ну, так. Я вже так не договорила, але я розумію, що дуже це хотілося було. Ну, різні ситуації були, бо це життя, звісно, все може бути. І тут зараз Аня більш розповідала це про якийсь довгий шлях, коли люди довго йдуть, да, звісно, потрібно все абсолютно це, інакше просто ну, довго люди не прийдуть разом, як пара танцювальна. І коли люди хочуть просто прийти навчитися танцювати для себе, то зазвичай, і, наприклад, не, там, не планують там, 15 років да, там займатися як ми танцями, то для цього, в принципі, не обов'язково така сильна, прям глибока підготовка, як Аня розповідала, достатньо просто, ну, танець може бути просто танцем. Іноді. Тобто просто танцем, і це, кожен танець при цьому може бути різним. З одної людини він один, потім цим відрізняється соціальні танці від якихось інших, де є конкретна програма, що ми можемо танцювати з усіма, тому що він заснований на імпровізації, ми можемо мінятися партнерами під час вечірки, які відбуваються, можна просто запрошувати різних людей, спілкуватися з ними, і кожен танець буде різним абсолютно. Причому можна спілкуватися, а можна не спілкуватися. Тобто коли ти приходиш на вечірку, ти можеш танцювати, можеш спілкуватися, а можеш поєднати танець і спілкування.
людина, з якою ти потанцював, ти можеш навіть імені її не знати і ніколи не запитати, і ніколи не дізнатися. А можеш запитати, а можеш після цього спілкуватися, а можеш не танцювати і спілкуватися. Тобто це настільки ком'юніті обширне, що ти можеш будь-які свої потреби там задовольнити. Тобто, якщо ти розглядаєш танці як спорт, ти йдеш і танцюєш з усіма, і намагаєшся покращити свій рівень. Якщо ти хочеш просто спілкування якогось і спорту легенького, то також ти міксуєш це спілкування і танці. Або ти приходиш і просто спілкуєшся, і іноді танцюєш. Тобто воно настільки не обмежене, воно настільки по бажанню по-твоєму, і всіх ці потреби вони задовольняються. Тобто можна себе проявити, як ти сам цього захочеш. Кожного року проходили фестивалі, там, якщо це, наприклад, танго, то мелонги, вони кожного року влаштовували по декілька разів, особливо влітку, за такі були свята. Ну і так само ж і соціальні танці, і бачата, наприклад, і сальса, і все інше, також дуже багато різних заходів проводилося у нашому місті також. Що зараз, чи є така можливість, чи люди приходять, чи це можна робити, от ви ж з Києва недавно повернулися, так розкажіть трошки про це життя таке. Взагалі, на початку, напевно, було дуже важко, коли тільки почалася війна, і люди не так танцювали, було важко саме морально танцювати. Але з часом трішки все розкачалося, і зараз, в принципі, я не сказав би, що менше танцюють люди, ніж до війни. Тому що, напевно, навіть більше потреба в цьому, тому що це дуже сильно підтримує всіх, саме в моральному плані. А після цього стає набагато легше людям, що вони ніби вони нормальні, вони не читають там новини, вони приходять, танцюють, спілкуються, і це дуже класно, тому що вони соціалізуються при цьому. А фестивалі проводяться, трішечки їх менше, але проводяться. От міста, напевно, де найбільше з фестивалів – це Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпро, трішечки менше у нас, на жаль, проводяться фестивалі. Але стосовно вечірок, тобто зараз в Дніпрі танцюють, є так звані опен-ейри, тобто де на повітрі зараз влітку можна прийти потанцювати, це зазвичай безкоштовно, або просто можна навіть подивитися, як танцюють інші, ті, хто ніколи не танцює. Тобто там немає такого, що там без доступу інших, де можна прийти, просто подивитися, поспілкуватися. Тобто є вечірки, можна танцювати. Ми плануємо якраз от в вересні поїхати на фестиваль в Києві, який там робить також, у них таке гасло «Танцюй, щоб донатити». Тобто вони, по суті, збирають постійно якісь кошти, не якісь, щоб щось купувати для наших Збройних сил. І тому таким чином ще трішечки легше моральніше морально людям танцювати, до цього приєднуватися. Чому? Тому що все-таки розважальна сфера. На початку було важко. Просто що от наша робота така, а як ми можемо не до розваг, так, як це можна робити, якщо така ситуація в країні? А тут ми трошки інше по-іншому дивимось на сам танець, на те, що він дає сенс жити далі, він дає можливість розвиватись, і він не дає вам зупинитись, так, і впасти в депресію. Ага. І ось саме ці отакі якості потрібно їх, звичайно ж, акумулювати і розвивати, тому що ми розуміємо, що танець в такому сенсі він має великий вплив на людей, на суспільство, і на моральний стан людей, і він підтримує. І якраз тому, і тим більше, якщо ми можемо ще й донатити за допомогою танців, то ми тоді робимо велику справу. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, дякую, що влаштовуєте різні заходи і ще берете участь у тих, які допомагають ЗСУ, ну і що підтримуєте людей, звичайно ж, танцем, даєте їм цю іскру, яка може загорітися, і, можливо, люди будуть теж танцювати до кінця свого життя. Дуже сподіваємось. Так, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.